в результаті колової системи ми визначимо переможця та призерів міської спартакіади серед чоловічих команд вузів міста. В змаганнях беруть участь 5 навчальних закладів, а саме Хмельницький національний університет, Національна академія Державної прикордонної служби України, Хмельницький університет управління і права, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія і Хмельницький кооперативно-торгово-економічний інститут. Марина Хмара каже, що підтримує своїх студентів і на тренуваннях, і на змаганнях. Про підготовку нам трошки складно говорити, тому що зараз на базі нашої академії відбуваються ремонтні роботи в спортивному залі. Тому ми спільними зусиллями зі студентами відвідували загальноосвітню школу номер 25 в підготовчому періоді. Сергій Блюсюк результатом гри задоволений. Каже, що після ремонту їхнього спортзалу автоматами ще краще. Звичайно, була дуже важка гра, але ми боролися до останнього. І я думаю, що нас ніхто з нашої команди не підбив, що всі хлопці дружні і зібрані. Капітан команди Хмельницького університету управління і права Ігор Боднар каже, що до змагань просто не були готові. Програли ми через нашу велику помилку. Це те, що ми дуже погано зіграні, дуже мало було тренувань таких, щоб зігратися. Минулого тижня проходила міська спартакіада з волейболу серед жіночих команд. Перемога це була команда Хмельницького національного університету, каже головний суддя змагань Ярослав Начук. Андрій Гумений, Олександр Горішевський, новини Поділлі-Центр.